Hello, my name is Olga, and today I will interview Kyiv citizens. Сьогодні повітряна тривога в Києві тривала більше 6 годин. Що ви робили під час цього? Ну, я перебувала у хостелі, тому що я не київлянка, я більше приїхала з Запоріжжя і з окупації, тому за ці 6 годин ми більше перебували у підвальному приміщенні нашого хостела і чекали, поки буде відбій. Я на той час була вдома зі своєю родиною, ми перебували в ванні, оскільки це єдине місце, де у нас є дві стіни. Поки дитина гралася, ми працювали там з чоловіком через інтернет віддалено. Так що ми були зайняті всю повітряну тривогу. Ну, спочатку я був вдома, а потім пішов на роботу і чекав у метро. Так відчував, було не дуже приємно, але вже звик. Ні, я не ходжу в укриття, бо в нашому районі немає таких належних місць, де можна перебути цей час. Є поряд школи, але зараз, наскільки я знаю, там можуть перебувати тільки діти і робітники шкіл. А так, ну, це звичайна будівля, є якийсь підвал, але він не прилаштований для перебування там під час тривоги. Тому я перебуваю весь час вдома, якщо я знаходжусь цей час вдома. Сьогодні була вдома. If you like this video, you can subscribe my Patreon. Звичайно, негативне відношення взагалі до атак Російської Федерації на Україну. Нервовість, погано спиш, тому що переживаєш і за себе, і за близьких. Сьогодні, як відомо, досить довгий період був. І півдня робочих пропустив, тому що ти не можеш виїхати, ти знаходишся в укритті. Ти лише листаєш новини і переживаєш, в принципі. І, звичайно, півдня і я пропустив, і мої контрагенти, з ким я працюю, вимушені були або сидіти вдома, або сидіти в укритті. Тобто зараз бізнес, по суті, він страждає від того, як змінилися умови в Україні загалом, так? І особисто люди, я людина офісу, моя безпосередня робота з офісу, і я не можу працювати в цей час. Друге, постійне відключення електроенергії, вимушене відключення електроенергії збиває поставки. Тобто промисловість не працює, наші контрагенти не працюють, з ким ми працюємо. Не відгружають вантаж, не производять вантаж, не запускають лінії для того, щоб виробити якусь продукцію. І тому, дійсно, і як люди безпосередньо менеджери страждають, так і безпосередньо виробники і продавці товару страждають. Але ви все одно намагаєтесь якось адаптуватись і тримати бізнес на плаву навіть в таких умовах, так? Я вам так відповім. У нас немає іншого виходу, як триматися і призвичаєтеся. Це і купівля генераторів, і старлінки вимушені брати особисто і оплачувати їх. І нічні зміни на виробництві вимушені робити, коли навантаження на електромережу менше, і тому працювати вночі. Ми чекаємо перемогу, ми будь-які труднощі маємо пережити для того, щоб ми і наше наступне покоління жило в мирі і в свободі. Please watch next video.